З наближенням 1 жовтня суспільство дедалі частіше обговорює ймовірне взяття на військовий облік певної категорії жінок. Думки ужгородців розділилися. Хтось каже, що справа – це не жіноча, а інші впевнені – наші красуні покажуть найгірший результат за чоловіків. Проте більшість вважає, що ставати на облік представниці прекрасної статі повинні добровільно. Це неправильно. Багато чоловіків ухиляється, це всі знають, і це неприємно. Всім неприємна і ця війна. Є жінки бойові, можливо, і такі, що зроблять щось там. Хай їх покажуть чоловікам, що жінки бувають сильніші, можливо. Кожен має займатися цим ділом, дітей рости. Хто хоче, посидє. Я думаю, що добровільно. Це буде найкраще. Це неможливо. Як так? Жінки, діти остануться кому? Хто за ним буде дивитись? Чоловіки наші на війні. В законі України про військовий обов'язок і військову службу є перелік, що містить 14 професій, після здобуття яких потрібно стати на військовий облік, пояснює адвокат Василь Попович. Це хіміки, біологи, комп'ютерна техніка, економісти, бухгалтери, фінанси, науки про землю, про геодезію, про астрономію, науки, пов'язані із відповідно дослідженням стандартизації метеорології, із харчовою промисловістю, з управління військовим майном та інші відповідно професії. Для того, щоб стати на військовий облік, потрібно мати ряд документів. Перш за все, це треба мати паспорт-код, документ про стан здоров'я, да, і відповідно мати при собі документи про одруження, про кількість дітей. Міністерство оборони України повідомляє, що жодних заборон на виїзд жінкам за кордон з 1 жовтня немає. Наразі в парламенті на рівні профільного комітету Верховної Ради доопрацьовується проект закону про внесення змін до статті Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Свої пропозиції, які серед іншого передбачають, що взяття на військовий облік жінок має включно добровільний характер, Міністерство оборони України направило до комітету. Разом з тим, розуміючи, що законотворчий процес є тривалим, паралельно Міноборони в межах повноважень підготувало наказ, яким вчергове відтермінувало строки взяття жінок відповідних професій спеціальностей на військовий облік ще на рік, до 1 жовтня 2023 року. Відповідний наказ вчора, 6 вересня, підписав міністр оборони Олексій Резніков. В свою чергу, заступниця міністра Ганна Маляр нагадала, що норма про обов'язкову постановку жінок відповідних професій спеціальностей на військовий облік регулюється саме законом. Так, цей наказ не змінює норм чинного законодавства, але він дозволить комітету, а потім і парламенту в цілому, доопрацювати і внести зміни до законодавства, аби регулювати це питання. В межах своїх повноважень можемо лише відтермінувати сроки. Тож ще на рік, до 1 жовтня 2023 року, їх відтерміновано. А за цей час парламентарі зможуть на законодавчому рівні встановити, що військовий облік жінок відповідних професій спеціальностей є включно добровільним. Робота в комітеті Верховної Ради активно продовжується, тому ніякої паніки і зради, ніяких обмежень для жінок не існує, пояснила Ганна Маляр. За словами заступниці міністра, після прийняття відповідних змін до законодавства щодо виключно добровільного взяття на військовий облік жінок, необхідності знов і знов відтерміновувати строки наказами Міноборони України більше не буде.